традиція – це свобода! Наша традиція – це свобода! Права жінок! Права людини! Права жінок! Права людини! Я і не була. Просто так не була. Пізнає, хто це? У маленький рочок, якраз ми фотографіювали її. То буде моя дівчина тоді, коли в мене підуть мурашки. Що там є? В майбутньому в чому збираєшся? Ким бути? Не знаю. Ким же буду? Що мрію? Ой, Стефа, про що я мрію?